питання, що вважати за помилку? Що таке помилка? Наприклад, децентралізація, яка фактично відбулася у формі адміністративно-територіальної реформи, це помилка чи це просто? Наприклад, можливість скупки до 10 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь з 1 січня 2024 року – це помилка, чи це може зрада? Бо роздача громадянам України по 1000 гривень – це помилка, чи це в умовах нестачі ресурсів на фронті, чи це зрада? Чи це просто гра на публіку, чи це просто орієнтація на майбутні вибори? Для українського уряду будь-який політик завжди доведе, що він був правий, і він знайде аргументи, з якими він звертатиметься до своїх виборців. Тобто це можливо, коли відсутні критерії оцінки. Всі реформи в Україні, починаючи з 90-го року, вони проводяться при відсутності якогось цілісного теоретичного забезпечення цих реформ. Тобто реформи звелися до того, що ринок – це дорівнює приватизація плюс лібералізація всієї економіки. А оскільки найкоротший шлях приватизувати – це роздати суспільне багатство, то це реалізувалося через розподільчу реформу. Я це вважаю найбільша помилка, але яка визначила нинішній стан, нинішню економічну слабкість, відсутність законності, конкуренції, справедливого розподілу. Я вважаю, що корені всіх нинішніх проблем України лежать там. Але наскільки це можна вважати помилковою? Розподільча ідея – це глибоко подобається людям. Чому? Тому що воно опирається на інстинкти. Ідея соціалізму теж опирається на інстинкти. Тому ті ідеї перемагають, популісти завжди будуть перемагати. І вони ніколи не визнаватимуть це як помилку. І тому створення теоретичного забезпечення політики, яке б опиралося на якісь цілісні теоретичні підґрунтя, це є завдання, проблема номер 1, інтелектуальна проблема номер 1 сьогоднішнього часу. Ми бачимо, як в 2019 році проводилися курси підвищення кваліфікації в Трускавці, так? І що там тільки не звучало, що вони і лібертаріанці, а по факту вони всі гетьманці, так, і ми отримали політику Гетманцева, тобто люди проголошували свою відданість якимось теоріям, навіть не вникаючи в їхній зміст. І якщо вже формувати теоретичні підґрунти, то для цього повинно, на мій погляд, на таке глибоке моє переконання, повинно слугувати австрійська економічна школа, тому що вона розкриває такі глибинні основи ринку, і на Фрайбурзьку економічну школу, на базі якої реалізовувалося німецьке економічне диво, тобто вона була апробована в умовах, які дуже подібні до умов нинішньої України. Тобто треба синтезувати ці дві школи і формувати економічну теорію виходу з нинішньої ситуації. Ну, але взагалі це все повинно мати певну послідовність. Послідовність, на мій погляд, вона повинна бути наступною. Перше – це розуміння цінностей, яких ми прагнемо. Це є цінності свободи. Самі цінності свободи не можуть суперечити християнству, тому що 10 заповідей формують найширші рамки свободи. І для мене 10 заповідей – це є доведення Бога. Тому що це, очевидно, не людського походження. Тому що якщо ми хочемо подивитися, що може створити людина, то зайдіть на сайт Рада.gov.ua і подивіться там десятки чи сотні тисяч законів, нормативних актів. І вони породжують пекло, а не рай на цій землі. Тому зрозуміло, що цінності повинні бути свободи,
опиратися на християнські засади. Далі важливо формулювати принципи. Принципи формулюються на підставі певних теорій. Я вже сказав, це австрійська економічна школа і фрайбурзька школа ордолібералізму, на мій погляд, найкраще підходять до наших завдань. Далі формується концепція. Люди, які розбираються в теорії, залучивши практики, політики, можуть формувати концепцію. І тоді вже формується команда, яка розуміє цю концепцію, де входять люди, які мають відповідні організаторські і політичні таланти, які формують власну програму дій. Тоді можна реалізувати те, що не можна буде називати помилкою чи не помилкою, тому що це буде базуватися на серйозних теоріях.